Це шиномонтаж. Розташований він на перехресті вулиць Макарова та Корольова. О 9 ранку сюди приїхали члени комісії зі звільнення території Рівного від незаконно встановлених тимчасових споруд. Ця тимчасова споруда тут знаходиться майже 20 років. У свій час тут був у цього підприємця договір оренди землі. Декілька років тому він закінчився. І власник земельної ділянки не продовжив термін договору оренди. Є на сьогоднішній день, вірніше, рішення виконавчого комітету, відповідно до якого цей об'єкт підлягає демонтажу. Я пропонував: Микола, давай добровільно його забирай, і тоді ти будеш мати гарну репутацію підприємця у місті Рівному, який виконує закон. Не погодився, тому ми сьогодні тут. Зі слів Віталія Германа, власник, попри прохання, не забрав своє майно добровільно. Тому комунальники самі зрізали болгаркою двері і почали описувати майно, аби споруду розібрати. Це станки, які призначені для ремонту та монтажу коліс. Працюють тут працівники комунального підприємства, відповідно, охорону забезпечує поліція і підрозділ СОМ. Згодом на місце приїхав власник споруди Микола Гамаш. Процес демонтажу він фільмує на телефон. Вважає дії комунальників незаконними, за цим фактом написав заяву до поліції. Чоловік оцінює вартість техніки, яку розібрали, у понад 300 тисяч гривень. Я подав в суд на скасування. І я рахую, що без рішення суду міська рада не має права робити самочинство. Я не знаю, що робити. Мені нема куди її забрати, цей шиномонтаж. Мені нема куди її зберігати. І, ну ви ж самі розумієте, от, міська рада, влада, навіть не дала мені ніяких пропозицій. Що, можливо, треба було його якось розвернути. Подивіться, гляньте, тут на тротуар є місце. Сам факт подачі позовної заяви до суду не зупиняє дію рішення виконавчого комітету. Якби в даному випадку була ухвала суду, яка б забороняла нам сьогодні проводити такі дії, тоді да. Но ухвали такої немає. Усе обладнання з шиномонтажу перевезуть на територію тресту зеленого господарства. Зі слів Віталія Германа, оплачувати послуги демонтажу, прокат спецавто, перевезення та роботу працівників доведеться власнику. Юлія Друктиніте, Аліна Примак, Микола Мельничук. Новини ЮА Рівне.